Послухай, це нечемне літо витікає з нас, як піти, як сльози, негречна пора. І солодкі родимки вишень і абрикос, і мокре ганчір'я ніяк не сохне. То вечірня волога, то ранкова. Послухай, пісок набивається між пальців ніг та попід колінами, кропива жалиться, як їй і належить. Вона вже стара, вона добре знає, будь-які опіки гояться швидше, ніж врешті кожне наступне літо спливає, забираючи із собою того, хто перший наважиться вибити пісок з черевиків. Будь-які опіки гояться швидше, ніж солодкі родимки проростають у вогке тіло серпня зі слідами босих ніг по самісінькому краєчку.